Вони допомагають українським захисникам забути жахіття війни та повернутися до мирного життя. Безкоштовно і наразі без допомоги держави. Прикарпатські волонтери зібралися за круглим столом, щоб обговорити проблеми реабілітації бійців АТО. Кажуть, за лінії фронту армійці і добровольці привозять із собою не лише рюкзак із військовим спорядженням, але й цілий багаж невидимих переживань і страхів. А звідси безсоння, нічні жахіття та напади агресії. Позбутися усього цього, переконують учасники зібрання, можна завдяки цілому комплексу соціальної адаптації. Утім, державним програмам не надто довіряють. За державними програмами це 14 днів психологічної реабілітації в санаторії. Є 4 санаторії, які виграють тендер, відправляють туди бійців, але тим не менше ми ще до цього часу не знаємо, наскільки це ефективно, ця психологічна реабілітація. Оскільки програма нова, чи працюють там дійсно нормальні професійні психологи, які мають досвід іменно в кризових ситуаціях, з кризовими ситуаціями. Як альтернативу пропонують волонтерські проекти реабілітації «Побратими» – один із них. Його успіх, переконує один із учасників, у принципі, рівному рівний. Адже у ролі психологів тут самі ж бійці. Андрій Фармуга і сам свого часу прийшов через пекло повернення до мирного життя. Тож певен, розуміє демобілізованих вояків, як ніхто інший. Насправді, для тих речей, щоб якимось чином унормувати якісь загальні речі у бійця, котрий повертається, не потрібно, власне, дуже якоїсь специфічної психологічної підготовки. Якраз суть методу в тому, щоб відібрати ветеранів, котрі готові вчитися, і надати їм певні психологічні техніки, психологічні вправи, інструменти для того, щоб бійці могли ділитись і своїм власним досвідом, тому що вони в першу чергу їх випробовують на собі, а також радити своїм побратимам. Ідей, як порятувати вояків від поствоєнного синдрому, волонтерам не бракує. Пропонують і творчі майстер-класи, і відпочинок у горах, і єднання з природою, яке, переконують, має неабиякий лікувальний ефект. А от чого бракує нині волонтерам, так це державної підтримки. Хотілося б якось, щоб включалася вже держава в цю ситуацію, хоча б промоніторила, подивилася, чим ми займаємося. Подивилися, що у нас є готовий метод, у нас є робота, яка приносить користь. По-перше, узаконити. По-друге, це обов'язковий момент. Другий момент, має бути якась допомога, то не я війну почав. Уже понад рік, кажуть волонтери, на Прикарпатті діє щонайменше 5 благодійних проєктів, які допомагають бійцям відновити сили не лише фізичні, але й моральні. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.